Добрий вечір. 21-го у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». Студія Олекса Кіпкало. Далі про таке. Гаряча вода рветься до киян. На Печерську під землею від підвищеного тиску вибухнула труба. Уламки асфальту побили транспорт. Славна, крилата і розумна українська ракета «Нептун» успішно пройшла випробування. Як далеко полетить і звідки стартуватиме? Ярославі вал та Леонтовича відкрили для руху після ремонту, на що витратили 46 мільйонів міських коштів. На вічну пам'ять про великого друга кияни пропонують назвати вулицю на честь американського сенатора Маккейна. У Києві в Печерському районі прорвало трубу з гарячою водою. Від сильного тиску вода поламала асфальт, внаслідок чого величезні шматки бетону розлетілися на 10 метрів навсібіч і утворилася глибока яма. За попередньою інформацією, обійшлося без постраждалих, пошкоджений один автомобіль, який був припаркований неподалік. Наразі комунальники перекрили воду і ліквідують наслідки аварії. Я вже бачила, що біжать люди, а коли глянула, летить фонтан каміння, води, і дуже здоровий фонтан був. Вище нашого базару, це метрів вже три більше, мабуть, буде, я не знаю. Ну такий здоровий фонтан, ну дуже здорове каміння летіло. Плити, каміння, і добре, що в цей час не було нікого з людей, бо мені кажеться, якби були люди, то було б таке, що з машиною тією. Як розповіли наші журналісти-комунальники, які працюють на місці події, такі випадки трапляються від збільшеного тиску води під час випробувань систем опалення. На Подолі вранці зійшов з рейок 18-й трамвай, про це повідомляють у «Київпастранці». Інцидент трапився близько 10-ї ранку на верхньому валу біля Житнього ринку. На місце події спрямували ремонтні служби комунального підприємства. Рух трамваїв відновили за півгодини. Тепер до війни з Росією. На Донбасі впродовж дня російсько-окупаційні війська 7 разів порушили режим припинення вогню, двічі із забороненого Мінськими угодами озброєння, повідомляють у прес-центрі операції об'єднаних сил. Противник відкривав прицільний вогонь з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по оборонцях населених пунктів Кримське, Луганське, Південне, Гнутове та Водяне. Внаслідок обстрілу український захисник отримав поранення. В Україні успішно пройшли випробування нової крилатої ракети наземного і повітряного базування «Нептун» цілковито вітчизняного виробництва. Вона здатна точно вражати як наземні, так і морські цілі. Ракету випробовували і раніше, 22 березня 2016-го і всередині 2017-го. Однак тоді результати не показували. Наразі очікуються три модифікації «Нептуна» – корабельного, наземного і повітряного базування. Офіційно заявлена відстань ураження до 300 кілометрів. Кияни вшановують пам'ять американського сенатора Джона Маккейна, який пішов з життя у суботу ввечері. Серце політика зупинилося на 82-му році після тривалої хвороби. За життя він багато зробив для України. Його називали справжнім другом нашої країни. Від учора кияни несуть квіти до американської амбасади, щоб вшанувати пам'ять відомого політика. Він підтримував, дуже завзято підтримував Україну в боротьбі проти ворогів, і прийшла сюди саме для того, щоб помолитися біля його, біля квітів, що біля фотографії, щоб пом'янути його і подякувати за все. Я прийшла сюди, щоб покласти квіти нам на честь великого друга України Маккейна. Він завжди стояв на нашому боці, починаючи з Майдану. Я пам'ятаю його на Майдані. На сайті міськради вже зареєстрували петицію з пропозицією назвати на честь Джона Маккейна одну із вулиць Києва. Мені здається, це найменше, що ми можемо зробити на його пам'ять. Столичні вулиці Леонтовича та Ярославів вал сьогодні після капітального ремонту відкрили для проїзду автомобілів. Обидва дорожніх покриття оновили доволі швидко і за сучасними європейськими стандартами. Перевірив якість новеньких київських доріг і наш журналіст Юрій Орловський. Це вулиця Леонтовича на початку серпня, а це вже наприкінці. Неозброєним оком видно, що ями, тріщини та вибоїни, наче лист злизав. Нині ця невеличка вулиця в середмісті рівненька, наче скло. Ця вулиця коштувала 19 мільйонів гривень. Ще раз можу сказати, що це і перекладка асфальта, нові тротуари, нове огородження, нове освітлення, тобто
всі ті стандарти, які є європейськими стандартами вулиці, де можна отримувати задоволення, гуляючи, проїжджаючи по цим вулицям. Дорожнє полотно встелили за якихось 3 тижні. Використовували полімер асфальтобетон, тож дорога і міцніша, і слугуватиме довше. До всього її обладнали велодоріжкою, тактильною плиткою для незрячих та новим LED-освітленням. Тротуар виклали з фем-плитки, встановили нові сміттєві баки та озеленили. Що є ноу-хау на цій вулиці? Є зона паркування, яка з обох сторін обмежена якраз острівцями безпеки. Це є новітні елементи, які сьогодні теж не використовували ще в Києві. Зона для паркування відокремлена. Тут в наявності є місця для паркування інвалідів. Влаштовані антипаркувальні стовпчики для того, щоб знов-таки обмежити і впорядкувати паркування на цій вулиці. Новенький шлях для проїзду транспорту мер відкрив власноруч і одразу вирушив інспектувати ще одну вулицю, яку врятував капремонт – Ярославів вал. На неї витратили трохи більше, ніж на Леонтовича – 27 мільйонів гривень і ремонтували 2 місяці. Тепер проїхатись біля Золотих воріт – за радість. Ми пройшлись по вулиці Ярослава вал, 800 метрів вулиці, де була повністю замінена комунікація. Положен новий асфальт, зроблено точно так же на Ярославому валу нові тротуари, тому що до реконструкції можна було ногу зламати. Не будемо забувати, що вулиця Ярослава вал є не тільки лише історичною вулицею, а вулицею з дуже великим движенням, як автомобілів, так і пішоходів. Гарантія на обидві дороги – 5 років. Між іншим, цьогоріч міська влада має відремонтувати 300 кілометрів київських доріг. Юрій Орловський, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ». А Софійську площу очистять від машин за допомогою автоматичних болардів. Про це повідомили у департаменті транспортної інфраструктури. Під час капітального ремонту на Софійській площі встановлять 2 обмежувачі руху, які працюватимуть в автоматичному режимі на рильському провулку. Це дозволить обмежити заїзд на площу, а також захистити перехожих і споруди. У департаменті зазначили, що загальна вартість проєкту ремонту площі становить понад 3 мільйони гривень. Кияни стали більше скаржитися до столичного кол-центру 1551. Чи то кількість проблем у місті зросла, чи довіра до служби. За 8 місяців оператори обробили 650 тисяч викликів. Як працює міська гаряча лінія і на що скаржаться кияни, знає Наталка Білогурова. Дзвінки тут приймають 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Найбільше кияни скаржаться на житлово-комунальні служби. Це 2/3 всіх звернень. Гаряча вода – це найактуальніше питання, як на сьогоднішній день, і так протягом цього року. І я думаю, і ще довго ми будемо з'ясовувати ці питання. Далі йдуть питання по транспорту. Тобто ми користуємося громадським транспортом, а вже інші по категоріям – це соціальна політика та охорона здоров'я. У контактному центрі працює 40 операторів. Наразі є вакансії, адже найкращі фахівці йдуть. Далі – кар'єрними сходами. Наприклад, Юлія Давиденко, яка декілька років працювала оператором, вже начальниця відділу керуючої компанії Оболонського району. Наш відділ займається подальшою обробкою звернень, які надходять на 1551. Ми працюємо з ЖЕКами району, контролюємо, щоб ці заявки, які надходять на 1551, виконувалися максимально швидко, якісно. І це наче якби інша, подальша доля кожної заявки. Я почав працювати, коли був на першому курсі. Зараз я навчаюся, вже перейшов на 4-й курс і з минулого року працюю в відділі зв'язків з громадськістю та засобами масової інформації. 11 років, дуже гарний колектив, дуже гарні люди. І розумію, що тут є зростання для себе, і розумію, що є як допомога людям. Кол-центр працює цілодобово і без вихідних. Графіки тут різні. Є звичайний 8-годинний робочий день, по змінах і навіть індивідуальні. Це особливо зручно для студентів і мам з маленькими дітьми. Я молода мама, да, працюю тут дуже давно, дуже зручно. Є можливість і відпроситися, і помінятися змінами. Так як на інших роботах є стандартна робота, це з 9, наприклад, до 6 години. Нема можливості чи забрати дитину з садочка, чи з школи, чи сходити в лікарню. А тут змінна робота. На даний період времени нам опять необходимы новые кадры. Поэтому мы просим людей, которые заинтересованы в работе, обратиться к нам. В
кол-центрі працюють люди різної вікової категорії. Тут і студенти, і люди пенсійного віку. Навіть освіта не має значення. Головне – знання комп'ютера, вміння швидко друкувати і бажання допомагати людям. Наталія Білогурова, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». Невідкладна допомога по-новому. З 1 вересня у Києві змінюється порядок виклику лікаря. Раніше необхідно було знати декілька номерів для виклику медиків при різних станах. Відтепер необхідно буде дзвонити на 103 у будь-якому випадку. Дзвінки прийматимуть диспетчери, кваліфіковані лікарі, які швидко визначать, якої допомоги ви потребуєте. Відправлять бригаду, нададуть поради або за потреби з'єднають з лікарем онлайн. Усі розмови з пацієнтами будуть записуватися. Медики невідкладної допомоги пройдуть курси підвищення кваліфікації і отримуватимуть більшу зарплатню. Заробітна плата цих медичних працівників збільшиться на 2-2,5 тисячі гривень. Тобто, отакий комплексний підхід, мені здається, дасть можливість киянам отримати більш безпечну, якісну, доступну і вчасну медичну допомогу. Йде просто таке, можна, адміністративні реформаторські події. Тобто невідкладна медична допомога буде підпорядкована Центру екстреної медичної допомоги. Це єдине управління, єдиний прийом викликів за телефоном 103, який дисциплінує і громадян, які викликали невідкладну допомогу, і співробітників невідкладної допомоги. Тобто єдиний телефон, не потрібно шукати по записнику телефон дитячий невідкладний, дорослий. У Київському міському центрі крові шукають донорів. Через період відпусток центрові не вистачає компонентів крові для пацієнтів лікарні. Тож, якщо ви хочете стати донором та врятувати чиєсь життя, звертайтесь за адресами вулиця Пимененка, 8 або вулиця Берлінського, 12 у будні з 8 до 14 години. Як стати донором, можна дізнатися на сайті Київського міського центру крові. 940 проєктів громадського бюджету 3 на суму понад півмільярда гривень пройшли до наступного туру громадських обговорень та голосування. Про це сьогодні на прес-конференції повідомив перший заступник голови КМДА Микола Поворозник. Голосування за проєкти стартувало у День Незалежності. Вже за 3 доби понад 10 тисяч киян віддали свій голос за ту чи іншу ідею. Цьогоріч найбільше проєктів на голосування прийшло з Дарницького району. Це 106 проєктів. Триватиме голосування до 15 вересня. Детальну інструкцію, як правильно віддати голос, можна знайти на офіційному сайті КМДА. Кошторис громадського бюджету на 2019 рік становить 150 мільйонів гривень. Очікують, що до реалізації пройдуть понад 200 проєктів. До публічного обговорення допущено близько 940 проєктів громадського бюджету, отримую, називаємо, тому що це третій по черзі, на суму понад півмільярда гривень, над якими працювали близько 400 відповідних команд. У нас три лідери – громадянське суспільство, освіта і спорт. Це ті три позиції, по яких у авторів і команд проєктів найбільша зацікавленість в потребах змінити щось або створити якісь нові об'єкти. Відбулася цікава зміна. Запроваджується, ми відходимо від моноавторів проєктів, які самі самотужки мали, по ідеї, допомагати і контролювати процес реалізації їхніх проєктів, до побудови команд. Понад 300 проєктів на сьогоднішній день розпочали цей процес, де вже є люди, які долучилися, їх акцептували лідери команд. По деяким проєктам, таких вже кілька десятків, вже більше 50 людей об'єдналися, а по одному проєкту вже навіть цифра доходить до 100 людей. Загалом одна людина може проголосувати за 5 проєктів. Телеканал «Київ» також бере участь у громадському бюджеті 3. Будемо вдячні за ваш голос за майбутню медіашколу на базі нашого телеканалу. Номер проєкту ви бачите зараз на екрані. 31 серпня в Україні вимкнуть аналогове телевізійне мовлення. Втім, як повідомляє Нацрада з питань телебачення і радіомовлення, після 1 вересня 40% аналогових передавачів іще працюватимуть. Залишиться аналогове мовлення на територіях з особливим режимом, на прикордонні, де існують ризики інформаційного впливу країни-агресора. Там в аналогу залишиться суспільний мовник та місцеві компанії, які не мають цифрових ліцензій. Загалом 1 вересня на території України вимкнуть 1063 передавачі, 25 частково, тобто припиниться мовлення регіонального чи загальнонаціонального телеканалу, а мовлення місцевого триватиме до кінця року. Нагадаю, що місяць тому відбулося вимкнення аналогового радіо і радіосигналу в Києві та Кіровоградській області.
У Києві наплив туристів найбільше за останні 3 роки. За 6 місяців столицю відвідало понад 850 тисяч іноземців, що б'є рекорди 2013-го, коли до Києва приїхали 1 800 000 іноземців. Цьогоріч очікують кількість перетне межу у 2 мільйони. Змінився і портрет мандрівників, зазначили в управлінні туризму КМДА. Якщо раніше українську столицю відвідувала значна кількість росіян, то сьогодні найбільше туристів з Білорусі, Ізраїлю та Сполучених Штатів. Очікується, що наступного року туризм принесе Києву понад 150 мільйонів гривень. Туристичний потік цей рік виріс по, якщо ми кажемо, за перше півріччя 2018 року, в порівнянні з минулим попереднім періодом майже на 25%. Пік туристичного сезону припадав на 2013 рік. Тоді було зафіксовано рекордну кількість іноземних туристів в порівнянні десь 1 мільйон 800 тисяч іноземців і приблизно 2,5 мільйони внутрішніх туристів. Зараз ми кажемо про те, що за півроку 2018-го ми отримали понад 850 тисяч іноземних туристів. Також у Києві з'явилась гаряча телефонна лінія для туристів. Зателефонувавши за номером 6116, можна дізнатися, як дістатися у місто з аеропорту, що цікавого подивитись чи де повечеряти. Дзвінки безкоштовні з мобільного чи стаціонарного телефону. І в рейтингу найкращих міст світу Київ за останній рік перескочив на 13 сходинок вгору. Оцінювали інфраструктуру, культуру, якість освіти, медицину, навколишнє середовище та стабільність. До списку увійшли 140 міст світу. Торік Київ був на 131-й сходинці, тепер вже на 118-й. У першу трійку увійшли австрійський Відень, австралійський Мельбурн та японська Осака. Ніч у Софії, гетьманат 1918 – так називаються вечірні історичні екскурсії у Національному заповіднику Софія Київська. Вони присвячені історії Української революції сторічної давнини. Відвідувачам розповідають, як і чому гетьманом тодішньої України обрали Павла Скоропадського, якими були елементи побуту наших предків, однострої та озброєння українського війська, загалом яким було життя у тодішньому Києві. Також гіди описують важливі політичні та культурні події нашої держави 1918 року. Організатори програми підготували цікаві історичні факти, інтерактивні конкурси, театральні міні-вистави. До екскурсії залучили 70 людей, усі вони студенти історичного факультету Київського національного університету імені Шевченка. Триватимуть вечірні пізнавальні екскурсії у Софії Київській до 29 серпня. Та ви кажете, немає кого навчати. Ну, яка різниця? Більш, менш меншовики. Та давайте про культуру, про щось високе. Ми зможемо відчути те, яким чином жили люди 100 років тому рівно, що їх турбувало, які були основні проблеми, цікаві речі в житті, наприклад. Ми повністю так завантажуємо людей в цю епоху. Нам допомагало управління охорони культурної спадщини, листи робили, кіностудія Довженка нам надала більшість костюмів безкоштовно, на щастя. Софія Київська сприяла приміщеннями. До Києва завітають лялькарі з 18 країн світу. З 8 по 12 вересня у столиці пройде другий київський міжнародний фестиваль театрів «Ляльок Паппет». Найбільший в Україні та один із наймасштабніших у Європі. Зі своїми найкращими виставами до Києва приїдуть театральні колективи Бразилії, Грузії, Естонії, Ісландії, Іспанії, Китаю, Німеччини, Португалії, Сполучених Штатів, Франції та Хорватії, які представлять більше 20 вистав. Спектаклі відбуватимуться на сценах 5 театрів, а от 1 та 2 вересня пройдуть безкоштовні покази на відкритих вуличних локаціях у парках Перемоги, Наталка та Голосіївському, на Контрактовій та Поштовій площах, а також у парку Тараса Шевченка та біля Арки Дружби народів. У мене все на цю годину. Наступний випуск дивіться о 23-й. А зараз про новини спорту. Роман Сагай. Не перемикайте. Моє вітання. Настав час для найцікавіших новин зі світу спорту. У Києві завтра відбудеться матч-відповідь раунду плей-офф Ліги чемпіонів «Динамо-Аякс». Нагадаємо, в Амстердамі кияни поступилися з рахунком 1-3. Обидві команди провели сьогодні передматчеві тренування і прес-конференції.
Господарі протистояння за традицією обмежилися відкритим тренуванням у Конча-Заспі. При такому Олександр Хацкевич пообіцяв тактичні сюрпризи у матчі відповіді. Утім, поки що невідомо, чи допоможе киянам дивувати суперника Артем Бєсєдін. Форвард отримав у Нідерландах травму і сьогоднішнє тренування стало для нього першим. За його підсумками, тренерський штаб визначить, чи готуватиметься нападник до гри, чи Артем сконцентрується на відновленні. Враховуючи, що на Олімпійському у вівторок необхідно відігравати 2 голи, ще один форвард «Динамо» би не завадив. Завтра ми немного видоизменим, конечно, нашу игру, но нам нужно это в первую очередь это агрессия, это прессинг с первых минут. Да, мы не должны забывать об обороне, потому что группа атаки у Аякса достаточно сильная. Так что сломя голову мы не имеем права, да, оголять свои тылы, но уже мы со вчерашнего дня сегодня мы будем моделировать то, что мы хотим увидеть завтра. Я надеюсь, завтра придет очень много болельщиков, потому что команда готова и найдем силы. Да, у нас график сейчас очень плотный, но на такую игру мы обязательно найдем силы и умрем, наверное, чтобы добиться положительного результата. Голландський «Аякс» прилетів до Києва у понеділок по обіді і вже увечері випробував газони НСК «Олімпійський». На передматчевому тренуванні гравці голландського клубу поводилися доволі розкуто, весь час жартували одне з одним. Але на прес-конференції представники клубу зізналися, що перед грою все ж таки хвилюються. Декілька провідних гравців зараз травмовано, і їхня участь у матчі з «Динамо» під питанням. Амстердамці розуміють, гра буде дуже складною, і наявна перевага у 2 м'ячі зовсім не гарантує їм виходу до групового турніру Ліги чемпіонів. А взагалі мета «Аяксу» на цей сезон – вихід до фіналу турніру. Я хвилююся перед матчем з «Динамо», але це нормально. Хвилювання дозволяє зберігати концентрацію. У вівторок задля загального успіху нам може бути достатньо забити один гол. Але ми розуміємо, що «Динамо» – сильний суперник, який показав гарну гру в Амстердамі. Кияни гарно контролюють м'яч, і нам потрібно буде тримати їх далі від своїх воріт і сподіватися на наші контратаки. Ми добре вивчили суперника і готові до будь-яких сюрпризів з його боку. Ми раді, що нам вдалося обіграти «Динамо» в Амстердамі, але розуміємо, щоб досягти загального успіху, потрібно буде дуже добре захищатися. Українські студенти живуть весело не лише від сесії до сесії, а від мундіалю до мундіалю. Жіноча студентська збірна України з футзалу стала срібним призером чемпіонату світу, що відбувався в Казахстані. А чоловіча команда виграла бронзу. В Алматі у жіночому фіналі чемпіонату світу українські футзалістки поступилися команді Росії. Зустріч завершилася за рахунком 0-2. Чоловіча збірна Росії також не пустила наших хлопців до фіналу. Але українці реабілітувалися у матчі за 3-те місце проти збірної Португалії. З таким історичним результатом наша знімальна група сьогодні зустрічала героїв в аеропорту Бориспіль. Особливо знаковим цей успіх є для наших дівчат. Адже вони на чемпіонатах світу дебютували. А українка Ірина Дубицька стала навіть найкращою гравчинею фіналу. Я вже більше, напевно, 10 років граю в збірній. І це найкращий склад, беручи до уваги і начальство наше, і обслуговуючий персонал, і просто ідеально все. Тому такі результати. Хочу ребят поздравити в першу чергу, мабуть. Потому что для многих это были такие первые международные соревнования, колоссальный опыт международный. Вот это, я думаю, в будущем им очень пригодится и для становления как зрелых футболистов. Тим часом у Нью-Йорку стартував перший етап US Open. Українка Катерина Бондаренко грала проти представниці Білорусі Віри Лапко. І, на жаль, програла зустріч з рахунком 3-6-3-6. А от Еліна Світоліна розпочала свою гру проти Сачі Вікері з переможного сету 6-3. Потім американська спортсменка виграла 6-1. А у вирішальному сеті Світоліна майже не залишила суперниці шансів. 6-1. І на цьому все. Вболівайте за українців і будьте здорові! Yeah.